Ну, а група сенаторів-республіканців внесла до Сенату США законопроєкт, який передбачає санкції проти Росії через концентрацію військ біля України. Документ вимагає зупинити запуск газопроводу «Північний потік-2». Також пропонуються санкції проти великих банків, а також оточення Володимира Путіна. І окремо законопроєкт передбачає 500 мільйонів доларів допомоги Україні, в тому числі для поставок озброєння. Ну і з нами на зв'язку Остап Ярош, це кореспондент української редакції «Голосу Америки». Власне, про такі ініціативи з боку Сполучених Штатів поговоримо далі. Доброго вечора вам, Остапе. Вітаємо. Вітаю вас. Ну от ключове питання. Ось такі рішучі ідеї з боку Сполучених Штатів. Дійсно, чи не сприймаються вони в Сполучених Штатах, як, наприклад, чи зважають на те, що в нашій країні є острах, що такі дії, навіть якщо ми просимо про міжнародну підтримку, можуть для нас стати фатальними, і Росія у відповідь реально нападе? Я трошки поясню контекст. Про цей законопроект у Сенаті вже останні тижні велися перемовини між демократами, республіканцями щодо одного єдиного угоди, пакету, які санкції потрібно вводити, і саме коли їх потрібно вводити, намагалися демократи, республіканці досягти консенсусу. Знаємо, що вони цього консенсусу не змогли досягти в останні тижні, і, власне, розбіжності полягали в тому, чи потрібно вводити санкції проти Північного потоку вже зараз, чи притримати їх, як бачить, впливу на Путіна в разі нового вторгнення. Демократи наполягали, що треба притримати, і якщо ввести ці санкції зараз, то вони втратять свій стримуючий ефект, Путіну не буде чого втрачати. Однак республіканці все-таки наполягали на цих положеннях, і вчора бачимо, що запропонували свій окремий республіканський законопроект, де кажуть, що всі санкції мають вести зараз. Як у Сенаті, так і в Палаті представників дзеркальну ініціативу також представили. В демократичній партії відреагували з критикою сенатор Боб Менендес, який є головою комітету з міжнародних відносин Сенату, сказав, що республіканці замість того, щоб працювати над компромісом, щоб досягти згоди спільної, вирішили йти на свої кроки і окремо просувати свій законопроект. Зараз я нагадаю, також важливо розуміти, що як в Сенаті, так і в Палаті представників більшість за демократами, і попередні ініціативи республіканців щодо санкцій, вони не знаходили достатньої кількості голосів і їх не затверджували. Тому очікувати, що ці законопроекти республіканців зараз вони знайдуть підтримку, малі шанси на це, будемо так говорити, бо демократи будуть наполягати, вони вже говорять про те, що наполягатимуть на спільному законопроекті. Тому не знаю, чи ці законопроекти чи за них проголосують, однак республіканці принаймні висловили свою позицію, що вони бачать введення цих санкцій таким чином. Пане Остапе, до речі, давайте направду говорити, що це далеко не перша схожа ініціатива від республіканців. Чи не є це просто політичною грою? Тут в Україні думаємо, нарешті там Конгрес щось там заворушився і намагається більше підтримати Україну і ввести санкції проти Росії. А насправді просто це внутрішньополітична гра зараз, і республіканська партія просто використовує момент. Це цікаве запитання. Насправді, раніше, як і республіканці, так і демократи, вони говорили про те, що обидві партії вони є об'єднані в тому, що підтримувати Україну треба, і розмови, власне, велися не в тому, чи потрібно протидіяти Росії, чи які санкції вводити, а питання в тому було, коли їх вводити, і, власне, зараз республіканці вирішили піти на такий крок. Чи є це політичною грою? Складно судити, думаю, будемо бачити, як тут буде ситуація розвиватися, але пам'ятаємо, що в обох партіях завжди також звертають увагу на їхніх виборців, на те, що їхні виборці думають, і як американці слідкують за тим, що конкретні законодавці пропонують, чи вони не пропонують. Можливо, не виключаю, що можливо це може бути однією з таких тактик, але можемо говорити принаймні про ті заяви, і публічні, і якісь офіційні, які вони роблять. В розмовах з Україною ця тема цього законопроекту звучала з Володимиром Зеленським? Можливо, він зі свого боку якось відреагував на такі ініціативи? Я не знаю, чи велися якісь розмови з українським президентом щодо конкретно цього законопроекту. Знаємо те, що Сполучені Штати, зокрема, коли ми говоримо про Джо Байдена чи Ентоні Блінкена на рівні Білого Дому, Офісу Президента, на рівні Державного департаменту Міністерства закордонних справ, вони координують ці санкції, вони спілкуються і узгоджують ці кроки з українськими партнерами, також з європейськими партнерами. Білий Дім на цьому неодноразово наголошував.
наголошував, що всі ці кроки вони є узгодженими, і Україна про них знає. Тобто є санкції, кроки від Білого дому, є санкції, які готує Конгрес. Так чи інакше обіцяють у Сполучених Штатах, що якщо Росія піде на це вторгнення, то буде відповідь як США, так і союзників швидкою. Дуже рішучою чули ми вчора від Джо Байдена заяву про те, що якщо все-таки буде нове вторгнення, то, зокрема, «Північний потік-2» він не запрацює. Говорили раніше також про санкції персональні проти Путіна і проти його оточення, про санкції щодо банківського сектору, про санкції щодо видобувної галузі Росії. Тобто є багато різних опцій, які розглядають тут у Сполучених Штатах. І про них, принаймні з того, що говорять у адміністрації, всі ці кроки і можливі опції узгоджують з українською владою. Пане Остапе, ну виглядає, після брифінгу Джо Байдена напередодні, який всі чекали, ну а він вийшов і сказав, ну не те, щоб нічого, ну в принципі він не сказав нічого нового. Я так і очікував, що він про це скаже, і про підтримку України, і про Росію саме так висловиться. Але тепер хочеться розуміти, чули ви, чи обговорюються ці питання в журналістському, в політичному естеблішменті, коли можна очікувати нового загострення. Тобто, ну, у нас тут жартують в Україні, що, а можна нам весь, будь ласка, перелік можливих вторгнень на рік, щоб ми одразу готувались. А якщо серйозно, то чи чути вже було про наступну дату, коли може активізуватися Кремль? Це дуже важливо, хочу тут наголосити, в Україні багато хто говорив про дату 16 лютого, сьогодні, що буде саме це вторгнення, було вже там повідомлення про те, що в 3-й годині це планується. Хочу наголосити, що адміністрація Сполучених Штатів, вона публічно і офіційно не говорила ніде про 16 лютого, ця інформація з'явилася в пресі, вони посилалися на свої джерела, знайомі з дзвінком Байдена до європейських партнерів, що він там європейським лідерам сказав про цю дату. Година третя ночі з'явилася в британському таблоїді The Sun, який не відрізняється своєю достовірністю. Тобто Сполучені Штати про конкретну дату не говорили, що вони говорили раніше, і що сьогодні, і вчора наголосили ще раз в Білому домі, що зараз, на їхній погляд, за оцінками розвідки, є часовий проміжок, часове вікно, коли атака є доволі можливою, може статися будь-якої миті. І сьогодні Ентоні Блінкен, державний секретар, сказав, що це означає, що вона може бути сьогодні, завтра, наступного тижня. Тобто Путін має достатню кількість військ, і він їх не відводить, попри свої заяви, має достатню кількість військ, щоб цю нову атаку застосувати будь-якої миті. Що, власне, говорили минулого тижня Сполучені Штати, після чого почалися ці розмови про 16 лютого, що ця атака може трапитися будь-якої миті, в тому числі до завершення Олімпіади, тобто протягом цього тижня. Вони наголосили, що не знають, чи Путін прийняв остаточне рішення і що в нього на думці, але є така можливість, що це може бути цього тижня. Про наступні дати, вочевидь, ніхто зараз не говорить і не йдеться про те, що 16 лютого, там, чи 22, чи будь-яке там інше число, яке можна десь побачити в ЗМІ. Тобто Сполучені Штати не роблять конкретних заяв про дати, кажуть, що загроза не зникає, потрібно бути пильними, і для того вони, власне, і розкривають свої розвідувальні дані, щоб грати на випередження таким чином і розкрити потенційні плани Росії, щоб викрити їхні якісь провокаційні дії чи плани щодо того, яким чином можна застосувати цей напад, якщо Путін все-таки вирішить до цього вдатися. Почули вас. Дякуємо за вичерпні коментарі стосовно і ситуації Україна-Росія, Сполучені Штати, і стосовно законопроекту. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Остап Яриш, це кореспондент української редакції «Голосу Америки».